Звичайно, люди бояться штрафів, так би мовити, і вони будь-якими способами готові себе захищати. І відповідно, ну звичайно, що траплялися випадки, що от не я підпалив себе на подвір'ї, це прийшов мій сусід і підпалив. Для швидшого реагування на паліїв міська адміністрація придбала муніципальній інспекції квадрокоптера. Коли є можливість в польоті здійснити фотофіксацію, тобто сам момент підкидання багаття або ж загортання його, або розпалення. Патрулюють інспектори здебільшого спальні райони міста. Квадрокоптер підіймають на висоту і оглядають квартал по кварталові. За годину камера фіксує дим на подвір'ї приватного будинку. Нам треба верх піднятися направо, в кінець і наліво. Ага, дивись, казарище. Добре, тоді зафіксуйте зараз якраз. Я відео відзняв, зараз пор фото зроблю. За кілька хвилин інспектори на подвір'ї порушника. Там господарі палять гілля і сухе листя. Куди витікають? Від сюди. Якщо просила залишити послухати. Для вияснення обставин. Зараз я прийшла. Муніципальна інспекція. Давайте познайомимося. Як вас звати? Охочі розводити багаття тепер гасять його водою. Інспектори складають протоколи про адміністративне правопорушення. Я не знав. Листя не можна палити, але гілки можна спалити. А де їх діти? Де можна діти гілки? За рослинні залишки в ватрі панові Василові довелося викласти кілька сотень гривень штрафу. Інспектори пояснюють, коли б у вогні було будівельне сміття, розмір штрафу зріс би під 2000 гривень. Може, палить хто де, хто його знає. Зараз менше палять вже. Перше колись палили досить. А я маю свині, пістелю під свині. От листя згортаю, під свині кидаю, гній. І на поле вивожу. Окрім пошуку паліїв, муніципальна інспекція Тернополя за допомогою квадрокоптера патрулюватиме міський став. На час зимівлі в окремих місцях там заборонено ловити рибу.